Кожна перемога для них надзвичайно важлива та трепетна, а забитим голам вони радіють щиро та з відчуттям тріумфу. У виниках в цей сонячний день фестиваль дитячого футболу зібрав сотні дітлахів. Наша команда дуже добре грає. Ну, деколи програваємо, але сьогодні виграли. Подобається забивати голи, подобається давати пас, бити по воротах. Між собою юні футболісти визначали найсильніших у чотирьох вікових групах від 6 до 9 років. Задіяні одразу 4 ігрові поля, 2 на Покрові та ще 2 на стадіоні імені Богдана Маркевича. Виники вже давно стали таким традиційним осередком футболу, дитячого футболу. І зараз, ви знаєте, реалізовується великий проект по будівництву академії футболу. Я сподіваюся, наше місто покаже приклад виховання молоді в патріотичному дусі, а не тільки спеціалізацію футбольною. Для львівської команди «ФАР» фестиваль дитячого футболу – лише другий турнір в житті. Хлопчики приступили до тренувань трохи більше, як місяць тому. На перемогу не розраховують. Головне – здобути безцінний досвід. Наша зараз мета – поїздити по турнірах, щоб вони перестали боятися, щоб пропав страх, появилась дисципліна, щоб вони розуміли, що вони одна команда. Тобто такі елементарні початкові задачі. Загалом участь у турнірі взяли 38 команд, а це понад 450 юних футболістів, яких в майбутньому, можливо, і побачимо на великих полях не лише України, а й всього світу. Вершина айсбергу футболу завжди професійний футбол. Але ми забуваємо, що це тільки біля 4% всіх футболістів в любій країні і так далі. Фундамент футболу закладається отут, серед тих маленьких дітей, і тільки вони потім виростають з тих зірок, яких ми бачимо, тішимося. Організатори турніру, а це Федерація футболу Львівської області та Виниківська міська рада, у планах хочуть розширити географію змагань та в майбутньому залучити ще більше дітлахів.